У цьому відео ви дізнаєтеся про типові тактичні помилки в аудіюванні, зокрема, а також отримуєте 11 конкретних порад щодо того, як їх уникати. Вітаю вас на каналі Англійська для українців! З вами Світлана Матижин. У попередніх відео ми вже розбирали з вами, як набрати максимальну кількість балів в аудіюванні в форматі ЗНО. Сьогодні поговоримо про те, чого не варто робити. Отже, порада перша. Не продовжуйте читати завдання, коли звучить трек. Перед кожним із завдань в аудіюванні ви маєте від 10 до 40 секунд, аби ознайомитися з текстом самого завдання. Зосередьтеся на джерелі інформації. Порада друга. Не чекайте наступного пункту завдання. Якщо ви вже вибрали, визначилися з власною відповіддю, переносьте її на бланк, якщо ви маєте час, або. Переглядайте наступне питання, твердження краєм вуха, слухаючи трек, який повторно звучить. Порада третя: не використовуйте власний досвід, виконуючи вправи на аудіювання. Ми це вже згадували, це стосується не лише читання, а й аудіювання, і роблячи висновки стосовно хибності чи правильності завдання, твердження ви маєте опиратися лише на трек, який чуєте. Правильність обраних вами варіантів залежить від інформації в треку. Порада четверта. Не поспішайте обирати, почувши окремі слова і ствердження чи опції. Якщо завдання звучить дуже схожим чином до того, що ви бачите, надруковане в тексті, це означає, що перед вами може бути дистрактор. Ми їх згадували вже. Повний перелік можна знайти у попередньому відео про аудіювання. Слідкуйте за дистракторами і обирайте лише той варіант, який чітко відповідає на запитання. Порада п'ята. Обравши свій варіант, не нехтуйте другим слуханням. Часом буває так, що під час другого слухання ви вловлюєте ті деталі, які опустили під час першого. Перевіряйте деталі, твердження чи запитання. Порада шоста. Не відволікайтеся на звуки довкола. В аудиторії, крім вас, знаходяться інші люди. Вони можуть вас відволікати своєю поведінкою. Будьте зосереджені на завданні усі 30 хвилин. Порада сьома. Не хвилюйтеся, що вас відволікатимуть перевіркою. Технічна перевірка ніколи не припадає на аудіювання. Будьте врівноважені та спокійні. Рада восьма. Не відволікайтеся, обравши черговий варіант відповіді. Якщо ви визначилися з власним варіантом відповіді, проглядайте завдання далі. Уважно слухайте повтор чи наступне завдання. Порада дев'ята. Не залишайте завдання без відповіді. Часом буває, що ви не впевнені, і не знаєте абсолютно жодного варіанта, який би можна було вибрати як правильний. Ставте позначку, коментарі на берегах завдання так, щоб потім повернутися до тестового зошита і обрати потрібний вам варіант. Порада десята. Не переходьте до читання після третього завдання. Ви вільні розподіляти час на власний розсуд. Після кожної вправи в аудіюванні, окрім останньої, ви маєте зосередитися на слуханні наступного уривка. І тільки в третьому завданні ви можете розслаблено визначитися із тими варіантами, тому що далі ви самостійно плануєте час. Порада 11. Не панікуйте, почувши незнайоме слово. Можливо, його розуміння вам зовсім не потрібне. Вам уже не знадобиться його розуміння для саме цього завдання, тому просто його ігноруйте. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що мої поради були для вас корисними. Якщо маєте свої питання, пишіть їх, будь ласка, сюди. І, звісно, бажаю вам успішного ЗНО.